Допитливим діткам, їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас. Привіт, наші маленькі та великі глядачі! З вами «Веселі уроки» і я їх ведуча Наталка. Сьогоднішня наша передача буде для маленьких діток та їх мам, які весело хочуть провести час і зробити об'ємного сніговичка як прикрасу на Новий рік. Для цього нам потрібен листок білого паперу, листок червоного паперу, трішки гофрованого паперу, його можна замінити звичайним, олівчик, ножиці, клей, і ниточка, щоб це все потім причепити ту прикрасу кудись. Значить так, беремо листочок білого паперу і ділимо його на три частинки. Тільки так, спочатку менша частинка, потім трішки більше, відступаємо десь сантиметр-півтора, може навіть два, краще десь сантиметр. І знову відступаємо ще трішечки і робимо ще один згін. Десь ось такий. Оскільки кульки в нас мають бути, як і в кожного сніговичка, різного розміру. Менше там, де голова, середніх розмірів, де тулуб. І найбільша там, де ніжки. Так. Це у нас маленьких розмірів, це буде трішки більша. Ми її розриваємо, краще розрізати, мабуть. Відрізаємо. І найбільша частинка, трішки теж товстіша має бути, ніж ця. Десь сантиметр ми відріжемо з краю. Відрізаємо. Так. І, значить, більша, середня, менша. Більшу залишаємо таких розмірів, як є. Середню трішечки підрізаємо. Десь ось так. І меншу теж підрізаємо вже на більшу відстань. Відміряємо. І можна обірвати, можна обрізати, кому як зручніше. Так, складаємо. Тепер наші ці всі три частинки треба склеїти. Ось таким чином. Загортаємо одна на другу, промазуємо клеєм. Використовуємо для цього клей ПВА, найкращий. І трішечки тримаємо. А для тих, хто не встиг, з вами «Веселі уроки» і ми робимо об'ємного сніговичка. Отож, більша частинка в нас вже є. Середню частинку ми склеюємо. І в нас залишилась маленька частинка, найменша. Теж пройдемося клеєм. Поки вони склеюється, зробимо відерочко. Відерочко і рукавички. Отож, для відерочка, це наша голова, відерочко має бути трішки менше за голову. Виріжемо ось таку смужечку. Смужку паперу червоного. Вона може бути синя, зелена, як же вам до вподоби буде. Так. Відро в нас буде не прямої форми, трішечки скошене, десь ось такої висоти. Але ж нам треба підкласти ще частинку, яка буде загинатися і приклеюватись безпосередньо до голови. Тому відступаємо трішки більше, десь приблизно ось так. Складаємо лінії, які ми склеїмо. Буде виглядати десь приблизно ось так. Тепер проклеюємо їх. І
до голови прикладаємо. Ось так. Трішки мусимо потримати пальчиками. Дрячко гарно приклеїлось. А для тих, хто трішки не встиг зробити з нами нашого сніговичка, детальну інформацію шукайте на нашому сайті рівний1.tv. Отож, віддеречко нашого сніговичка приклеїлось, тепер нам потрібна морквинка. Морквинку теж ми робимо червону. Ось наша морквинка. Її ми трішечки загнемо і розріжемо навпіл кінчики для того, щоб гарно приклеїти їх. Як ми будемо цього носика приклеювати? Зробимо дірочку в голові. Протягнемо носика. Давайте, мабуть, краще спочатку наклеїти. Зробити ось так. Ось так. Це полегшить роботу. Тепер протягуємо носика. І фіксуємо його. Ось так. Носик в нас є, тепер будемо робити ручки. Ручки зробимо з гофрованого паперу. В принципі, можна їх робити з будь-якого паперу, але нам гофрований більше до вподоби. Виріжемо настільки такі ручки, щоб нам вистачило їх з двох сторін. Десь ось так приблизно. Так, вирізаємо. Ось так вирізаємо і трішечки ось так закручуємо. Закручуємо, ручки закручуємо гарненько. Серединку залишаємо. І кінчики залишаємо теж. Серединку залишаємо, щоб нам легше було приклеїти їх. І краєчки ми закручуємо. Так, закрутили краєчки. Залишили місце на рукавички. Адже наш сніговичок буде з рукавичками. Так, тепер робимо рукавички. Для того, щоб зробити рукавички, зразу подвійним прошарком складаємо частину листочка. Десь ось так. 4 рази. Раз. Ось так. І вирізаємо одночасно рукавичку. Рукавичка має бути досить велика. Тепер ми наклеїмо з обох сторін, фіксуємо. Досить легка і цікава робота для ігри з дітьми. Одна рукавичка у нас майже готова. Тепер робимо другу. Знову промазуємо клеєм, трішки на листочок, щоб гарненько трималося з одного боку і з другого. Ось так. Заховаємо пальчики нашого сніговичка, щоб не виглядали. Потримаємо трішки, щоб клей гарно взявся. Де не вистачає, варто доклеїти, щоб потім ручки не відпали. Рукавички. І що, будемо до тулуба їх приклеювати. Ось таким чином. Просто промазали клеєм, протягнули середину і зафіксували. Тепер треба трішечки почекати, поки клей щепиться. Поки це відбувається, нам потрібно зробити три гудзичка. Три гудзички. Ми можемо зробити їх з залишків паперу. Просто виріжемо коло, наскільки вийде коло. Ось так, гудзички. Тепер ми намалюємо на них дірочки, щоб вони стали схожі на гудзички. І приклеїмо їх до тулуба. Так, щось наша ручка не хоче клеїтись. Треба потримати трішки знову. Ось ручки наші приклеїлись, тепер ми
будемо клеїти гудзички до тулуба. Так, з цього боку. Три гудзички. Ось ручки наші вгорі будуть. Один гудзичок. Тепер другий. Ну і третій буде знизу. На ніжках. На найбільшому. Найбільшій частині. Так. Ось, в принципі, наш сніговичок практично готовий. Поки гудзички клеються, одразу розмалюємо голову. Намалюємо сніговичку очки. Одне очко з рісничками. Такий сумний трохи вийшов у нас. Ну, намалюємо йому посмішку. Ось так. Ось такий у нас сніговичок вийшов. Одразу зробимо дірочку, яку ми протягнемо нитку потім, щоб було за що потім підвісити його. Беремо частину нитки. Так. Зразу продягаємо. Полегшуємо собі справу. Так. Проділи. Практично. Ось. Є. Зробимо вузличок маленький. І будемо склеювати всі наші частинки докупи. Так. Промазуємо клеєм голову до тулуба. Ось. Притисли. Тримаємо. Тепер промазали тулуб. І приклеїли ніжки. Ось так. Потримаємо трішки, щоб клей гарненько вчепився. Ось. Такий гарний сніговичок у нас вийшов. Ним можна прикрасити ялинку, оселю взагалі і просто гарно провести час своєю дитиною. А наразі в мене все. Бувайте здорові! Добитливим діткам, їх мамам і таткам у нас є цікавого дуже багато. Творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці. Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас!